кожному місті існують сакральні центри – місця, де відбувається більшість важливих історичних подій. В Миколаєві вони теж є. Ми вже говорили про Соборний центр та Спаський. Сьогодні розкриваємо таємниці Богоявленського центру, що знаходиться у Корабельному районі. Виявляється, він першим виник на території сучасного Миколаєва. Чому саме така назва? Дуже давно на цій території проживали люди, яких в силу якихось певних обставин у них перестала знаходитися гарна вода. І вони вже хотіли відходити від цієї території, і тут до них прийшов Бог або хтось, який нагадував Бога. Він запитав, які проблеми є у людей, потім вдарив по одному з місць і почала бити гарна вода. Так, за легендою, виник Богоявленський фонтан, що знаходиться у старому парку на в'їзді в Корабельний район. В різні часи цій воді приписували цілющі властивості. Вода була унікальною, на її базі існувала в Миколаєві водолічебниця, і вважалося, що дана вода допомагає вилікувати навіть такі майже невиліковні хвороби, які пов'язані із людською сліпотою. Цей район зростав. Зараз він ніби окремо від материка місцина з розвинутою інфраструктурою. Сюди їдуть до ролер-центру та супермаркетів. До Богоявленського центру історик також відносить і Вітовський район, де було поселення Вітовка, яка пов'язана із діяльністю литовського князя Вітовта, який будував на цій території свої рідні фортеці. Плюс це місцина, яку дуже часто називали Вітольдовою банею або такою митницею, де відбувався перехід з однієї території на іншу, тому що фактично це була прикордонна зона між тодішнім Великим князівством Литовським і подальшими турецько-татарськими землями. А ще відомо, що біля Богоявленського фонтану були побудовані дві культові споруди. Спочатку храм Богоявлення Господня, а пізніше Святодухівська церква. Там були ікони різноманітних святих, пов'язані з водним культом. І вся ця споруда, яка була створена в 19 столітті, виглядала як таке водяне святилище. За радянських часів на тлі боротьби з релігією комплекс був зіпсований. Було вирішено, що цю базову будівлю залишити, а оці всі ікони із святими, їх треба замалювати. І тому дуже швидко такою темно-синьою фарбою все це було закрашено в гарному такому, в гарному в лапках вигляді, і так воно все це і зберігалося. Але, о чудо, через певний проміжок часу лики святих пройшли через цю масляну фарбу і продовжували залишатися. А потім, під час Другої світової війни, і фонтан, і храми зникли з цієї землі. Але люди кажуть, що іноді в забутому Богоявленському парку все ж пробивається вода.